Друзі, розмову на тему запрошую вас до екранів. І, як завжди, по середах Миколаївська обласна рада національних товариств представляє сьогодні на студії голова Миколаївського обласного товариства поляків Єлізавета Селянська і члени Миколаївського обласного товариства поляків Крістіна Рижикова і Софія Полупанова. Друзі, доброго дня. Добрий день. Рада вас вітати в нашій студії. Спасибі, що ви приїхали. І сьогодні, Єлізавета Гайсівна, ви завжди приїжджаєте до нас з сюрпризами. Ми з вами нещодавно зустрічались і говорили про те, що на нас чекають багато, ціла низка різноманітних веселих свят, так? До яких ви уважно підготувались. І сьогодні, друзі, я хочу вам представити наші гості, адже вони бажають поділитися з вами радістю. Радістю свят, які продовжуються, так, Єлизавета Гайсівна? Ну, пройшли вже усі свята, новорічні. Ми починали з Святого Миколая, теж було велике свято, таке в будинку вчителя. Запросили театр з Одеського товариства поляків. Вони показували польською мовою «Кіт у чоботях». Усім дуже сподобалося. Ну, і пізніше, звичайно, прийшов Святий Миколай і роздавав подарунки для дітей, але вони повинні були показати своє знання польської мови, якийсь віршик прочитати або пісеньку заспівати для Миколая, тому що показати, що вони були цілий рік чемні діти і що він їм прислуговує ці подарунки. Ну, а далі було Різдво, яке ми вже кожне у сімейному, у родинному колі святкував, Новий рік, і вже коли пройшли всі свята, і католицькі, які святкують, ну, в більшості поляки Миколаївщини, і також православні, які теж святкуються усіма, тому що такі мішані родини, і якщо люди взагалі поважають один до одного, то вони прислуховуються, поважають культуру людей. І святкують разом усі свята. Так. Ну і вже коли всі насвяткувалися, то ми вже показали для членів нашого товариства, також, як завжди, для мешканців усього Миколаєва, ми знайомимо їх з такою великою культурною, пластом культурної спадщини – це колядками. І щороку у нас робимо концерт колядок, теж в будинку вчителя, запрошуються усі бажаючі. Українці теж багато співають колядок, і в цьому вони, ці культури дуже подібні, дуже споріднені. Ну, а ми вже показуємо польські колядки. І багато є колядок такі, вони, які якби переспівуються, навіть подібні слова. А така колядка, як «Тиха ніч», яка переведена на 138 мов світу, співають всюди, хоча вона німецька колядка, але майже усі вважають, що це їхня рідна колядка. І ви зараз, ну, сьогодні ви теж почуєте у виконанні нашого молодшого члена товариства, яке заспівають вам. Колядки – це такі пісні, які дарують спокій у серці, любов і, ну, таке сприйняття, спокійне сприйняття світу, щоб усюди панував мир. Так, колядки, вони висловлюють любов до народженого немовля Христа. І, звичайно, що вони і плекають серце в радісті, так? І, друзі, ми не будемо гаяти часу, адже наші гості вже готові вам продемонструвати своє мистецтво. Хто буде першим, Крістіна чи Софія? Я думаю, що Софія. Софія? Будь ласка, ось, друзі, придивіться уважно, така чудова дівчина Софія Полупанова, вона одягнута у польській сукні, так, Софія? Так. Національна польська сукня, так? Угу. І, будь ласка, що ви нам співаєте, яку колядку? Тиха ніч. Щойно про неї, саме про неї говорила Єлизавета Гайсівна, так? Так. Друзі, слухаємо уважно. Тиха ніч. Будь ласка. Тиха ніч, свята ніч, покойніше людям всім, а уж губка мать.
święta czuła sama uśmiechnięta na dzieciątka z nem, na dzieciątka z nem. Cicha noc, święta noc, pastuszkowie od swych czud biegną wielce zadziwieni za anielskim głosem pieni, gdzie się spełnił cud, gdzie się spełnił cud. Спасибі вам, велика Софія. І я думаю, друзі, що навіть і перекладу не треба. І все ж таки, ви зараз співали польською мовою колядку «Тиха ніч». І, будь ласка, про що там йдеться нашим глядачам? Ви справжня, хоча маленька, але вже справжня акторка, така співачка добра. Будь ласка, про що йдеться в цієї колядки? Ну, колядці йдеться про народження Христа і про ніч, яка несе всім щастя. Ніч, яка бажає усім щастя, так? Так. Це дуже чудово, і у вашому виконанні ця колядка пролунала так дуже красиво, так, Єлизавета Гайсівна? Ну, вона співала, Софія співала у нас на концерті, і усім дуже сподобалося, і дітям, і дорослим, ну, були батьки, були взагалі ну, гості, які прийшли на це свято, і всім дуже сподобалось. Ну, там ще у нас музика була, так що вона ще краще звучала, але ви тут почули голос наших наймолодшого учасника. У нас багато дітей співало, були і соло, дуети, і хором вони співали, дуже багато пісень, такі називаються постаралки. Це такі пісні, в більшості свої для дітей, вони дуже веселі. Коли народився Христос, то перші до нього прийшли пастушки. Ну, це були так зазвичай діти такі. І тому дуже багато таких пісень для таких дітей, які перші прийшли до народженого Христа, і вони його прославляють. І це було, ну, дуже такі пасторалки, вони називаються від слова «пас», теж пастух, тому пасторалки. Вони дуже веселі, такі бадьорі, так що діти їх з задоволенням завжди співають. Крістіна, будь ласка, а ви нам що готові виконати, будь ласка? Я сьогодні виконаю пісню «Тобі, мала пані». Польською мовою, так? Так, звичайно. Друзі, і так Крістіна Рижикова співає спеціально для вас. Будь ласка. Тобі, малий пані, тобі, крулю наш, щанко, на посланье прагнем и чищай дач, прагнем и чищай дач. Боже, Боже, справ безпокой пшише ду з ним, бе свят зблонканий. Отця, Божий син, ми свят зблонканий, отця, Божий син. Спасибі, Крістіна. І, будь ласка, розповідь нам, про що йдеться
цієї пісні? Це звернення до малого Христа про те, що люди готові все для нього зробити, аби тільки у всьому світі був спокій, щоб разом із народженням Христа прийшов на всю нашу землю спокій, мир і злагода. Ви теж брали участь у концертах, присвячених святам, так? Так, звичайно, вже четвертий рік поспіль я беру участь у концертах, і навіть зараз я вже мешкаю в іншому місті, але щоразу приїжджаю на концерт, тому що це частина мого життя, це якось дуже тепло мені, коли я співаю, і не даю собі дозволу пропустити це. І польською мовою ви вже володієте досить гарно, так? Так, звичайно. Єлизавета Гайсовна, це завдяки саме вашому товариству дівчинки і взагалі ваші усі члени так добре володіють польською мовою? Так, ну у нас вже, як ви знаєте, вже давно працюють курси польської мови для усіх, ну навіть для усіх бажаючих, не тільки для членів нашого товариства. Ну, члени товариства приходять, тому що це їх тягне, і вони хочуть володіти польською мовою, тобто мовою своїх предків. І, ну, крім мов, вони вивчають ще історію, ну, культуру, а також традиції. Ми робимо такі заходи святкування традицій, польських традицій, або у товаристві, або якщо це великі такі заходи, це у будинку вчителя. І у нас вже з 99-го року до нас приїжджають вчителі з Польщі, які викладають польську мову, а також допомагають, ну, мені як голові у товаристві проводити такі заходи з традиції культури, тому що скільки б ми не читали книжок по культурі і традиціям, але найкраще це, звичайно, може розповісти і показати це людина, яка була вихована у цьому середовищі, тобто у Польщі, серед тих традицій, які дотримуються з дитинства, і вони нам можуть це показати і передати. І ми за це дуже вдячні. Ну, зараз у нас вчителька Кристина Ксенжопольська, так що ми їй дуже вдячні. Діти приходять у нас дуже з маленького віку, ну, з першого класу, тому що треба вчити вже літери, читати, тобто раніше. Вони приходять, але вони, батьки їх вчать, якщо якийсь виступ, можуть навчити віршика, пісеньку на цьому концерті. У нас теж ще маленька дівчинка, яка находить до школи. Ну, завжди у нас такі бувають дітки, які можуть... Це зовсім маленькі, так? Зовсім маленькі, які ще до школи находять. Але вони вже знають трохи польську мову і можуть щось показати глядачам. А вже з першого року, діти, з першого класу, є діти, які приходять до нас на заняття польською мовою, то вони вчать не тільки мову, але і вірші, пісні. Тобто у нас збирається група таких малих, як Софійка, які співають, ну, в них дуже добре виходять, я кажу, особливо такі веселі пісні, тому що діти, ну, малі діти люблять, щоб щось було веселе, цікаве для них. Ну, зараз ми почули, як співають Софія, і хоча ця колядка «Тиха ніч», вона не зовсім весела, але вона така поважна. Дуже красива, дуже. Софія, будь ласка, і ви теж навчаєте польську мову, так? І ви вже можете щось розмовляти польською? Ну, вона перший рік вчить. Перший рік, але вже співає так, польською. Так. А вони співають вже всі, тому що це для дітей найкраще у розмові. Ну, може, вони ще не дуже будуть писати або розмовляти, з, там, речення якісь складати, але вивчити віршик і заспівати пісню, щоб не було акценту. То головне, щоб не було акценту. Так, ну це найголовніше, і так, те, що у нас вчитель з Польщі, тобто носій мови, то вже малі діти, якщо вони, ну, коли вже вони розмовляють і співають, то вже чути, що вони дуже добре справляються з польською мовою. Тобто закладається добра основа, так? Так, добра основа, фундамент для подальшого вже вивчення. Так як Кристина вже 4 роки вчила, то вона вже може і сама щось сказати. Ну, вона дуже любить співати, це її, так сказати,
заняття таке. Але вона розмовляє, читає. Крістіна, наприклад, ви негайно потрапите, раптом потрапите до Польщі. Ви не розгубитесь там, адже ви добре володієте польською? Думаю, що не розгублюсь. Я вже вдвічі була в Польщі, і багато було таких ситуацій, коли потрібно було спитати дорогу, як дійти, як дістатись з певного місця, і завжди це було дуже легко, ніколи не виникало жодних проблем. А більш за все, що вас вразило, коли ви приїхали до Польщі? В яких містах ви побували? Я була у Вроцлаві та в Кракові. Напевно, люди, тому що вони дуже відкриті, дуже доброзичливі. Там я жодного разу не бачила якогось негативу, якось налаштованих погано до тебе людей. Це найбільше таке. Менталітет польський мені дуже подобається. Тобто усі люди дуже ставляться до один одного дуже доброзичливо, так? Хотілося б, щоб і ми з вами, друзі, теж ставились один до одного доброзичливо. І, будь ласка, Крістіна, в Кракові що вам подобалось більш за все? Головна площа, Сукініця, Вавель – це такі найбільші місця, де багато пам'яток історії, багато джерел культурних. Це, звичайно, ти їдеш туди, і ти знаєш, що ти туди підеш, це подивишся, і це як така найбільша мета в подорожі. Софія, а ви ще не були у Польщі, так? Була. І ви вже були у Польщі? Так. Розкажу. І на один раз. Розповідайте, швидше. Я була у Вроцлаві, у Кракові, в Бялці. Все. А що вам більш за все подобалось, коли ви приїхали до Польщі? Ось ви приїхали, ви вийшли, ступили на польську землю, подивились навколо, і що? Мені дуже сподобалося, що там, як Кристина, люди доброзичливі, завжди радісні і... Завжди радісні. Єлизавета Гайсівна, це добре, коли люди завжди радісні. І наші сьогоднішні маленькі гості, які прийшли разом з вами, вони теж радісні. Тобто є чим поділитись, так, Крістіна? Навіть зі своїми співвітчизниками? Звичайно. А якщо ви зустрічаєте, наприклад, похмурого товариша, що ви йому кажете? Адже ваші очі сяють радістю, а, наприклад, ваша подруга чи ваш друг, вони такі похмурі, засмучені. Що ви можете їм сказати? Це вже залежить, звичайно, від проблеми, яка змусила його бути похмурим. Але... У моєму оточенні ми завжди дуже любимо слухати музику, яка підіймає настрій, можливо, співати, танцювати. І взагалі, коли ти не один, то вже стає легше, і всі проблеми вони відходять на задній план. Так, головне не бути на самоті, так? Так, звичайно. Єлизавета Гайсівна, а як ви підбираєте своїх членів? Чи вони приходять самі до вас, до Миколаївського обласного товариства поляків? Будь ласка. Ми не підбираємо членів жодним чином, так. Вони приходять самі, це люди, головним чином, як ті, хто має польське коріння, вони приходять до нас, тягнуться до нас, щоб я вже казала, підтримати свою мову, дізнатися більше з культури, історії. У нас дуже багата бібліотека, і хто цікавиться, наприклад, історією, то можна її пізнати не тільки з підручників, які були випущені і вивчалися у Радянському Союзі, якщо це люди старшого віку, або вивчаються зараз, але пізнати з підручників інших. Ми маємо і книжки, і підручники польські, тобто бачення з польської сторони. І навіть викладачі, які викладають історію, вони кажуть, що це дуже цікаво подивитися з
з двох сторін, і ну, вони мають своє якесь бачення так, на події історичні, але дуже цікаво, як це бачить одна і інша сторона. А взагалі приходять люди і інші люди, які просто цікавляться Польщею, польською культурою, вони приходять, ми їм теж не відмовляємо нікому. А от дивіться, як виявляється, польська культура, вона дуже подобається і вам, адже ви маєте польські коріння і вам, Софія, і вам, Крістіна. А що б ви хотіли, щоб з Польщі, наприклад, перенести сюди, щоб і на нашій землі теж було більше радості? Крістіна. Я вважаю, що наша земля теж багата на свій колорит, на свої національні пісні, танці. І якщо говорити саме про культурну спадщину, то Україна, вона величезна. І я не вважаю, що треба щось забирати з іншої країни, там, переносити. Тому що кожна країна, вона по-своєму різна, по-своєму багата. І ми маємо пишатись тим, що наша країна, вона теж не відстає. Не відстає, так. Але ділитись попитом і брати краще там і влаштовувати його тут. І навпаки, брати краще тут, влаштовувати його там. Як ви дивитесь на такий? Ну, тут можна сказати, що це вже залежить від економіки, від такої політичної сторони, тому що в нашій країні, будемо відверті, воно не дуже все влаштовано. І саме от з цієї сторони можна щось взяти, якийсь досвід з інших країн. Але саме що стосується культури, сучасного навіть шоу-бізнесу, то я вважаю, що у нашій країні все на рівні. На рівні. У вас є польські коріння? Так, в мене є польські коріння. А хто у вас? Моя прабабуся. Прабабуся. А у вас, Софія? Ой, я не знаю, це з якої сторони подивитися, бо... А давайте з обох сторін подивимось. Мабуть, по батьківській, так, стороні. І ви вже відчуваєте таке в себе польське щось, так? Ну, так. Єлизавета Гайсівна, ви розумієте, що у вас різний вік ваших членів. У вас є і зовсім маленькі, є і молодь, є середнє покоління і старше покоління. І щоб їм жилося цікаво, треба працювати. Ну так, звичайно. Ми працюємо, щоб усім було цікаво. Дорослі і старші люди приходять поспілкуватися, подивитися фільми, почитати книжки, просто поспілкуватися або з нами, або між собою навіть вони приходять. У нас є місце, де вони можуть сісти і разом щось поговорити, обсудити. А молодь, звичайно, вона у неї своє коло спілкування, вони вчать мову, їм подобаються пісні, танці, як казала Кристина. І ми робимо теж якісь заходи такі культурні для молоді, вони самі готують. Наприклад, у нас так на кінці листопада були анжейки, коли дівчата, хлопці збирають і ворожать. І далі ще у лютому буде карнавал теж, який ми завжди робимо. Це вже вони самі все готують, ці заходи, тільки визначають день, час, коли вони вже можуть зібратися у товаристві і відзначити ці традиції польські. Тобто карнавал – це приходять в різних сукнях, в різних костюмах, так? Так, і на самому початку, це дуже давно, коли ми ще тільки започаткували карнавали, намагалися діти взяти якісь костюми на прокат. А потім визначилося, що найкращий костюм – це костюм, який вони самі собі вигадали, самі собі зробили. І це було дуже цікаво. Визначають перше місце для чоловічого і жіночого костюму. Ми якісь там подарунки робимо або своїми руками, або купуємо. І такі театральні маски. Бажано, щоб якась маска була така розмальована. І вручаємо ці костюми. Це вже теж вони самі визначаються. І це дуже цікаво. Карнавали – це такі
теж традиційне свято, якщо ви чули про бразильські карнавали, ну, там італійські, так, то в Венеції ці карнавали, вони у визначений час робляться і там перед початком посту пасхального за тиждень йдуть ці карнавали. От. І ми, це теж традиція у Польщі, вона називається запусти, або, ну, запусти там, не буду зараз. І в цей час роблять, усі святкують перед постом великі свята, карнавали. Ми теж це відзначаємо. Тобто попереду карнавал, Софія Крістіна. Готуєтесь до карнавалу? Звичайно. Звичайно. Ну що ж, друзі, спасибі, що ви прийшли до нас в студію. Спасибі, що ви співали так гарно. Єлизавета Гайсівна, і вам спасибі велике. Друзі, сьогодні у нас в студії були голова Миколаївського обласного товариства поляків Єлизавета Селянська і члени Миколаївського обласного товариства поляків Крістіна Рижикова і Софія Полупанова. Попереду карнавал. Будемо чекати. Це була розмова на тему. На все добре.